Привіт, друзі! Сьогодні субота, 31 травня. Все, закінчується весна і настає літо. Але сьогодні у нас цікавий влог. Ви знаєте, я б назвала це не сповідь перед глядачем, а, скорше за все, це розповідь про те, що відбулося на каналі. Рефлексії після відвідування Києво-Печерської лаври, друзі. Я зараз вам розкажу дещо, що стосується мого життя, тому що в мене блог, знаєте, як говориться, личний блог о себе, но для людей. Друзі, віра вірою, а кожен з нас живе щоденним звичайним життям. Ось подивіться, які гарні іриси. Вони такий аромат дають. От вони стоять у мене на кухні. Аромат незвичайний, надзвичайний, фантастичний. Обожнюю всі весняні квіти. І конвалії, і піонії, і іриси. Все люблю, друзі. Наш блог не відірваний від життя. Полуницю вчора брала. Значить, у мене на базарчику полуниця 200 гривень. На оптовий треба йти, там, кажуть, уже за 150 можна купити. Ось, купила полуниці. Вчора ж 30 травня був день такий напряжний. Хотілося полуниці після такого дня. Хто в мене постійно на каналі, той знає, про що я. У мене ще є такі іриси. Жовтенькі і темненькі. Але, друзі, щось ці темненькі не хочуть розкриватися. Жовті розкриваються. Ну, не може бути віруюча людина відокремлена від життя. У мене дуже велика православна бібліотека. Покажу вам дві найосновні мої книги. Основні. Біблія. І молитовник. Найчастіша молитва зараз у українців. Але хочу показати вам, що віра, вона ж від життя самого, це не окреме поняття. Ось, будь ласка, друзі, ставте на паузу і дивіться, які є молитви на щодень. На щодень. Будь ласка. Так. Так. Ну, тому що віра – це ж не якась догма. Віра – це те, що віруюча людина бере на щодень собі. На щодень і живе з цим. Друзі, питання віри. Воно тривожить і стосується кожного з нас. Ну, хіба що ви такий заскорузлий атеїст радянських часів, і вас не цікавить нічого, що стосується Бога. Ви не вірите, і вам воно не потрібно. Всі ми хрещені в дитинстві. А ви знаєте, що я вам розповідала, де я хрестилася. Мене хрестили батьки в младенчестві, як то кажуть. От, у церкві, де вінчалася Леся Українка, на Дем'янівці, в Києві, в церкві Вознесіння. Отам я хрещена. Все життя я пронесла віру через себе. Я ніколи в житті не була комуністкою, хоча все життя працюю в освіті. Я ніколи не гналася
знаєте, за партквитком, так тоді називали це. У мене була своя життєва філософія, і я вдячна за те, що я встояла перед спокусами тодішнього сучасного життя. Справа в тому, друзі, що коли я прочитала коментарі під попереднім відео, а відео називалося УПЦ МП чи ПЦУ, що відбувається, ситуація, яка відбувається на сьогоднішній день в Києво-Печерській лаврі. Оце відео. Я дам посилання на це відео. Переходьте, хто не бачив ще це відео. Так от, коли я знімала це відео, яку мету я переслідувала перед собою? Я хотіла своїм глядачам мого каналу показати Києво-Печерську лавру. Оце єдина була мета. Тому що, так як я показую Київ, у мене дуже багато Києва на моєму каналі. Хоча я заядла мандрівниця, люблю по світу їздити, і скоро в мене буде подорож, але мету, яку я переслідувала, це показати Києво-Печерську лавру. Друзі, і що я побачила серед коментарів? Відразу скажу, коментарі дуже агресивні. Якщо ви зайдете на коментарі під тим відео, ви побачите, що сердечки коментаторам я поставила сердечок обмаль. Все інше я не відповідала і не поставлю ніколи сердечко і не відповім на ці коментарі. Але що я помітила? Коментатори поділилися на декілька груп. Перша група – це наші щирі глядачі, українці, глядачі мого каналу. Передаю вам привіт, дякую, що дивилися те відео і що коментували його. Друга група – це боти тієї країни, які навчилися писати українською мовою. Коли я дивилася на ці коментарі, я розуміла, що Google-перекладач перекладає неправильно, і вони пишуть так, от такою мовою пишуть коментар. Боти українською мовою. Наступна група коментаторів – це боти російською мовою. Наступна група коментаторів – це пересічна людина із тої країни, із Росії. І наступна група коментаторів – це віряни УПЦ МП, які живуть в Києві. От від цих людей були найагресивніші коментарі. Що я хочу вам сказати, друзі? Я вас всіх прощаю. Я не таю на вас зла, я прощаю вас. І все, що ви писали, я читала і в той же час не приймала це до душі. Дуже, знаєте, мене зачепило те, що люди пишуть, а що, Києво-Печерська лавра – це тільки екскурсії, це не молитви? Друзі мої дорогі, якраз я у тому відео проводила екскурсію для моїх глядачів. Дещо розповідала. Підкреслюю слово «дещо», тому що все розказати про Києво-Печерську лавру, ну я б не вмістила це відео, не знаю, ні в годину, не в 2 години, не в 3 години. Відвідати усі музеї, які я перерахувала, 4 основних музеї, теж не було можливості. І я тоді сказала у відео, що про музеї Києво-Печерської лаври я буду говорити пізніше. Це буде інша серія. І я не обіцяла, що ця серія буде на каналі скоро-скоро. От коли я зберусь, тоді, можливо, буде ця серія. Але не зараз, не завтра і не післязавтра. Друзі, я хочу вам сказати, що... Чому я так говорю, що я всіх прощаю? Справа в тому, що життя і віра, вона ж невід'ємна. У кожного з нас віра – це життя, життя – це віра. Як ви будете жити по вашим міркам? Адже ми знаємо, що люди, які моляться в церкві, вони не завжди
праведні в житті. І це вже формула доказана, доведена. Пригадайте часи, а я їх дуже точно і гарно пам'ятаю, пригадайте часи, коли всі ми прийшли активно в церкву. Це були 90-ті роки. Ми активно шукали церкви. Багато моїх знайомих стали протестантами, до речі. Я пішла в православну церкву, тому що я хрещена і я відчувала цю тягу до Бога все життя. У мене вдома так було, у мене бабуся була віруюча, пережила окупацію Києва вона. Я бачила на власні очі, як вона молилася. До речі, молитви, а це були кінець 60-х, 70-х років, я пам'ятаю. Мене дуже часто залишали з бабусею. Ми їздили з нею на дачу, ми завжди були з бабусею. Я пам'ятаю, що молитви вона говорила українською мовою. Українською. Хоча коментатори мені доказують, що справжня церква – це російська церква. А нічого так, що Біблія перекладена на всі мови світу. Книга номер 1 у світі. То що ви хочете сказати, шановні коментатори? Що там, де українська мова, це не істинна віра? Ви помиляєтесь. Що хочу вам сказати, друзі? Щоб не загубити цей ланцюжок думок, тому що в мене зараз дійсно ланцюжок. Я не писала конспекту до цього відео, я не готувалася, до цього відео, як ото в театрі готуються і пишуть сценарій. Я говорю все від душі, як воно в мене є. Я ділюся своїми спогадами. Так от я пам'ятаю, як в 90-ті роки приходиш до церкви, а я тоді починала з Києво-Печерської лаври, зараз я поясню, в чому справа. І коли приходиш до церкви і стоїш на молитві, і дуже часто я спостерігала такі ситуації. Бабусі в хустиночках роблять зауваження молоді, яка прийшла в церкву. А молодь не знала тоді, як діяти, що робити. А молодь була тоді необізнана. То ви підкажіть молодим, як складати пальчики на молитву, з якої сторони класти хрест на себе. Підкажіть, так вони одьоргували молодіж і такими агресивними прокльонами до молоді говорили: а це ж іде літургія, це іде богослужіння, і вони одьоргують і роблять зауваження. Та прийшла в короткій спідниці, та зайшла в штанях, той зайшов в шляпі, та неправильно кладе хрест, та неправильно співає, та взагалі не співає, і все це робилося зауваження. І я стояла і спостерігала за цим. Тому що я швидко учусь, я відразу тоді, в 90-ті роки, вивчила символ віри. Для мене заспівати це було, а це початок літургії, для мене заспівати символ віри було не проблема і так далі, і так далі. Але ви скажете: Аріно, так ви відступниця, ви ходили в російську церкву. А скажу я вам одну цікаву річ. Я тоді, до речі, ходила на 2 церкви. Це була Трапезна церква і Володимирський собор. Володимирський собор – це наш сімейний собор. Я дуже багато разів на каналі у себе розказувала, чому Володимирський собор – це сімейний собор моєї сім'ї. З чим це пов'язано, я розказувала. І мені було абсолютно все рівно, що хтось там писав, розказував спіною в рота, що Філарета, віддали анафемі, що на нього накладена анафема, що він такий, що він сякий. Я іще тоді розуміла, що церква – це не політика для мене, особисто для мене, і політика – це не церква. Я ходила на 2 церкви. Мені було так зручно, я любила насолоджуватися. Ми ж очами любимо, не тільки духом. Я любила насолоджуватися красою Трапезної церкви. І мені за душу завжди брало Володимирський собор, ці фрески, ці розписи. Коли я попадаю туди до сих пір, у Володимирський собор, а на сьогоднішній день це моя церква, я туди ходжу, то я завжди, у мене так піднімається дух.
і настрій хочеться жити. То що я хочу вам сказати, друзі? Оцими днями, це коли було? 27, по-моєму, травня. Я зняла то відео про Києво-Печерську лавру 28 травня, а 27-го у Феофанії був собор. Був же ж собор. І що ви думаєте? Я коли отак от, значить, перейшла, що там було написано, почитала, що там Онуфрій пише, я просто була здивована. От, знаєте, що там відбулося в Феофанії? Собор Феофанії 27 травня 25 року, що відбувся, мав на меті змінити статут Української православної церкви Московського патріархату, щоб чітко відобразити її повну канонічну самостійність та відмежування від Московського патріархату. Ви що, серйозно? Напишіть в коментарях, для чого це робиться Онуфрієм, що це за уловки такі. І знову оцім вірянам буде насаджено, що Онуфрій – це благодатна церква. Я так розумію, так? От. Це означає, що УПЦ більше не буде перебувати під юрисдикцією Московського патріархату. Серйозно? Напишіть, що ви про це думаєте. Да. Повна канонічність і самостійність, і відмежування від Московського патріархату. Як це впливає на ПЦУ? Нагадаємо, що ПЦУ – це самостійна церква, яка отримала томос про автокефалію від Вселенського патріарха. Тому собор УПЦ МП не має безпосереднього впливу на ПЦУ. Оцінки. Очільник ПЦУ митрополит Епіфаній вважає, що рішення собору УПЦ МП не змінило суттєво ситуацію. Але що говорять інші? Що це не повний розрив з Москвою, що це, знаєте, такий віртуально-розважальний розрив з Москвою, що, по суті, нічого такого не буде відбуватися. Друзі, ви бачите, наскільки все серйозно? Ну, ви бачите, наскільки все серйозно? Дуже серйозно. І зараз розбирати це все не будемо, тому що я ж говорю, що для того, щоб займатися релігієзнавством, треба дуже багато знати. У мене вдома дуже велика бібліотека православна, тому що коли я починала ходити в церкву, я не знала, що таке літургія, я не знала, що таке там помазання і так далі. Таїнства всі вивчала, що воно, що таке, скільки таїнств існує і так далі. От. Але закінчила я ходити в Києво-Печерську лавру, знаєте коли? Це був початок 2000-х років, коли російська церква канонізувала імператора Російської імперії Миколу II і возвела в лик святых Николая II і всю його сім'ю. Вона возвела до лику святих, тому що не за те, що він помер за смерть Ісуса Христа. Ви знаєте, чому святими у православ'ї стають? Коли приймаєш, значить, смерть за віру в Ісуса Христа. А його, значить, до ліку святих визначили через те, що він страстотерпець. Тобто ви пам'ятаєте, що сім'я Миколи II, Ніколая II була розстріляна в 1918 році після більшовицького перевороту 17-го року. І ще існувала така легенда, пам'ятаєте, про одну із дочок Ніколая II, Анастасія, яка залишилася в живих після розстрілу всієї царської сім'ї. Анастасія, такий романтичний образ. І, значить, оцю легенду про її, про те, що вона вижила, розказували, і художні фільми знімали, і мультфільми, і Голлівуд там включився, і все таке проче. Друзі,
В православ'ї бажано, знаєте, коли починаєте, то починайте з катехизису. Катехизис є така книжка, далі закон Божий і так далі. І тоді ви розкриєте для себе дуже багато моментів, які вам потрібно знати, як віруючій людині, тому що віруюча людина повинна знати. Зрозумійте, друзі, віруюча людина – це не паски посвятити. Тобто це не тільки паски посвятити. Віра – це дещо інше. Ще хочу сказати, що ви знаєте чудово, що протестанти, вони себе вважають уже святими. І у них така догма є в їхньому віровченні, що, а їх дуже багато гілок протестантизму, але вони схожі дещо один на одним тим, що вони вважають, що їм уже гріхи прощені, і вони вже святі, живучи на цій землі. І що добрі справи не потрібні для підтвердження твоєї віри. А в православ'ї навпаки, віра без добрих справ мертва. Тобто це догма православної церкви. Тобто тоді тобі прощаються гріхи, якщо ти робиш добрі справи. Розумієте? Віра без добрих справ мертва. Ось так, це про православну бібліотеку я хотіла розказати. І про екскурсії ще два слова скажу, бо там мене звинувачують. Ну що, нагулялась гульона? Ну що, показала екскурсію? Ну що, то, ну що? Екскурсії, це що? Києво-Печерська лавра для екскурсій? Друзі, це ж об'єкт всемірного значення, це ж ЮНЕСКО, це ж всесвітня слава Києво-Печерської лаври. Звичайно, там повно екскурсій. Так було в 90-ті роки, так було в 2000-ні роки і по сей день. Там дуже багато іноземних делегацій. Іноземці приїздять подивитися Києво-Печерську лавру. Екскурсоводи, тобі ж гіди, їх водять. Зараз екскурсовод не модно говорити, а модно говорити гід. Гіди водять по території Києво-Печерської лаври. Нещодавно, до речі, перед війною я бачила там і японських туристів, і англомовних туристів дуже багато. З усього світу їдуть Києво-Печерську лавру дивитись. А ви пишете таке нісенітниці в коментарях, що Києво-Печерська лавра – це не екскурсії. А де ж молитва? А молитва на літургії я знімала в середу. Причому в той час я знімала, коли не було молитви ніякої в Успенському соборі. До речі, хто уважно дивився то моє відео, то там на початку відео я показую розклад богослужінь. Бо одна написала: а як же 28 числа віддання Пасхи? І поїхала. Я не була на богослужінні на честь віддання Пасхи. Я знімала в інший час. Розумієте? От. Ну і зараз хочу вам ставити один коментар. Друзі, я була, знаєте, цей коментар викликав у мене посмішку. Чому? Ну, по-перше, хто з нас грішник, буде вирішувати Господь на Божому суді. Кожен із нас повстане перед Господом, де вас будуть судити за ваші справи земні. І не ви будете розказувати людині, що вона грішниця. І не ви будете говорити про те, що людина багатая грішниця. Скажіть, будь ласка, шановний коментатор, чому ви так зрозуміли, що я багатая грішниця? У мене це написано на лобі. Багатая грішниця? Ви впевнені в цьому? Вам не соромно писати віруючій людині? Я така ж віруюча людина, як ви. Вам це не соромно писати? І ще одне.
В Конституції України написано, що у нас свобода віросповідання. Але серед українців почалися срачі. Прошу до уваги подивитися фрагмент одного з недавніх моїх відео. І нещодавно у мене на каналі було таке відео. Самі справжні штани. Тепер дивіться, срачі серед українців. 3 моменти. Релігія, мова і обстріли. Тебе обстрілюють, мене ні. Ми нещасні, а ви живете. Да? Релігія. Греко-католицька церква, Римо-католицька церква, православна церква і купа протестантських церков. То що ми всі не християни українці? Може через це безглуздо робити якісь, знаєте, напади один на одного? А мова? Тут вона російська, тут вона українська, тут вона українська, тут вона російська. І розумна людина ніколи не буде ділити українця за мовною ознакою. Але я все більше і більше ловлю себе на думці, що там, де російська мова, там дійсно руський мір. Єднанні, ми об'єднані повинні бути. І ще хочу вам сказати, коли я буваю будь-де, чи в Єгипті, чи в країнах Європи, я завжди знімаю храми. Я завжди заходжу в храми. Так було в Єгипті, в церкві Коптській, а Коптська церква – це православна церква в Єгипті. Я давала огляд Коптської церкви. Так було з язичницькими храмами Єгипту. Так було. У мене на каналі є відео дуже красиве, Абідос Дендера, подивіться. Так було з будь-якими храмами, чи в Будапешті Римо-католицьку церкву ми знімали, чи у Львові я знімала греко-католицькі церкви, Римо-католицькі церкви. Церкву Успіння я знімала на вулиці Руській. Я знімала багато церков різних конфесій. В Києві я нещодавно робила огляд церкви Святого Олександра, це Римо-католицька парафія в Києві. Римо-католицька парафія в Києві. Церква Святого Олександра. Я там робила репортаж. Я робила репортаж у костьолі Святого Миколая, який побудовано в готичному стилі. Це Римо-католицька парафія в Києві. Я заходжу в різні конфесії, я дивлюсь, я аналізую, рефлексую, да? І я завжди своєму глядачу хочу показати різноманітність віросповідань. Хоча колись я була свідком того, що стояла дівчинка і мама, дівчинці десь було 15 років, і вони хотіли зайти до Римо-католицької церкви. Дівчинка каже: мама, пішли, подивимось. А мама вперлася рогом і каже: та ні, я ні за які гроші не зайду до Римо-католицької церкви. Це гріх, тому що ми православні. Ще й така точка зору є, друзі. І як бачите по цьому відео, що питання дуже складне, питання віри дуже складне, воно завжди було складне. Пригадайте минулі часи, минулі епохи, минулі сторіччя, що за релігії були війни, релігійні війни. Країна йшла на країну. Це були минулі сторіччя. Але це не тема нашого відео. Я сьогодні просто рефлексую і розказую те, що мені б хотілося донести до мого глядача. Отже, друзі, давайте жити, насолоджуватися життям, усміхатися, тому що завтра перший день літа, а це означає, що ми з вами на каналі побуваємо в багатьох цікавих місцях мого улюбленого Києва. Чао! І до зустрічі у мене на каналі!